Як звучить сьогоднішнє навчання, післання до церкви нашої? Церква Христова проти валаамів та николаїтів. Церква Христова знаходиться у духовній війні. Чи може Дух Святий, наш Господь Ісус Христос, послати немовлят на війну? Не може. Не може. Він посилає на війну зрілих воїнів, які хрещені Духом Святим і вогнем, які перебувають у навчанні і які чітко можуть розпізнати ворога. І ми останнім часом наголос робимо, що ми хрещені Духом Святим і вогнем. І це так. І ми розуміємо, що коли ми були ще немовлята, ну не можна немовляту дати той вогонь, він не вміє з ним поводитись. Але коли ми стаємо зрілими, ми чітко розуміємо, яке слово в вогні і що це є вогонь. Вогонь нам даний для того, щоб ми вели духовну війну. І ми це маємо. Алілуя!